У здоровому тілі – здоровий дух. Федерація боксу Одеської області підбила підсумки цього спортивного року. На заході були присутні професійні тренери провідних боксерських клубів Одеси та спортсмени, серед яких є чемпіони Європи. Представники Федерації боксу Одеської області кажуть, що рік видався важким, але змагання проводилися з дотриманням усіх карантинних норм. 2020 год был очень сложным как для жителей нашего города в области, так и для боксеров. В связи с пандемией большие значимые соревнования, к сожалению, нам пришлось перенести. Но в целом очень плодотворный год, у нас прекрасные результаты. Ребята, многие стали чемпионами Украины, выступили за рубежом на чемпионатах Европы и достойно проявили себя. Як вже було зазначено, були присутні чинні чемпіони Європи, які у поєдинках у Болгарії посіли призові місця. Їх тренер розповів, що одесити гідно представили не лише Одесу, а й країну загалом. В цьому році ми участвували на чемпіонаті України, і победители чемпіонату України поїхали на чемпіонат Європи в Софію серед юніорів. И из нашей команды, ну, от Одесской области, поехали бойцы Джамал Кулиев, 80 килограмм, и Анастасия Крамаренко, 60 килограмм. Мы довольны результатом. Это благодаря тренеру еще нашему Нуреддину Алибейли. Он очень хорошо участвовал в подготовке этих детей. Спасибо нашему президенту Халиду Мусаеву, очень поддерживал наш и на чемпионате страны, и на чемпионате Европы. Федерація боксу Одеської області – одна з найсильніших в нашій країні. Наші спортсмени виборюють численні нагороди для міста і країни. Сьогодні федерація продовжує розвиватися. У місті вже чимало боксерських клубів, та вони продовжують відкриватися. Можно сказать, итог 2020 года оказался насыщенным. Несмотря на карантин, мы много провели соревнований, много провели открытых рингов. То есть мы раньше приглашали только детские команды в наш клуб. Теперь нас знают по всей Украине, даже за рубежом смотрят наши прямые эфиры. У ході заходу були відзначені подяками та грамотами заклади вищої освіти, які активно беруть участь в універсіадах і сприяють розвитку спорту в нашому місті. Уже другий рік поспіль Одеське обласне відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України визнає Національний університет Одеська юридична академія найспортивнішим вишем країни. Хотелось бы отметить, что большое количество мероприятий в этом году, да и в целом, всегда мы проводим на площадях юридической академии, так как сегодня территории юридической академии, спортивные майданчики, они позволяют проводить соревнования на самом высоком уровне, которые полностью соответствуют всем европейским стандартам. Мы сотрудничаем с Федерацией бокса Одесской области не так давно, но очень плотно. К сожалению, в этом году отменились некоторые соревнования, связанные со студенческой лигой. Планируем также в будущем, к весне опять возобновить наши взаимоотношения и провести данное мероприятие. Через пандемію у 2020 році довелося перенести багато змагань, але це не зупиняє спортсменів. Зараз, коли налагоджений режим тренувань, ведеться активна підготовка до майбутніх турнірів, в тому числі і найголовніших – Олімпійських і Параолімпійських ігор.